знаходжусь на нульовій відмітці україно-білоруського кордону. Сьогодні, за дорученням президента України, разом з керівниками всіх силових структур області та генералом Наєвим, проводимо інспекцію оборонних рубежів. Немає межі досконалості, тому чітко визначаємо, що ще можемо посилити, де потрібно укріпити наші оборонні, фортифікаційні, інженерні споруди. Працюємо далі над зміцненням обороноздатності Рівненської області та України в цілому.